Наразі ми знаходимося на Лонг-Айленді, штат Нью-Йорк, в музеї історії військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Поряд зі мною знаходиться один із волонтерів, який в минулому був військовим льотчиком. Він зробить нам невеличку екскурсію по музею, розповідаючи про той чи інший діючий експонат, і відкриє нам легенди, які утворились навколо повітряного флоту США. Добре, скажіть нам, будь ласка, кому прийшла в голову ідея створити цей музей, і скільки років він вже існує? Цей музей був заснован 7 років назад, і я працюю в ньому з моменту його утворення. Заснував музей Джефф Клайман, власник колекції літаків. На момент заснування музею до неї входили лише літаки часів Другої світової, але потім, з року в рік, колекція розросталася, і зараз вона налічує близько 30 літаків різних авіаційних епох. Сьогодні нашим музеєм проводяться авіашоу в середньому 4 рази на рік, в яких беруть участь наші діючі експонати. Searching for here, right here, my dear. I don't have to look no more. In all my days, I've hoped and I... Хто тут працює переважним чином? Люди, які отримують за це гроші, або волонтери, такі як ви? Тут працюють лише волонтери, ветерани, які в минулому були військовослужбовцями різних родів військ – флоту, армії, морської піхоти і, а вже ж, авіації. Я, наприклад, пройшов війну, служив морським льотчиком з 1941 по 45, а потім працював в American Airlines майже 43 роки. Пішов у 89-му на пенсію, а в музеї працюю більше 4 років. Ремонтую літаки, відновлюю їх окремі деталі, розповідаю людям про музей, про експонати. Сам я під час війни літав на Бі-24, входив до підрозділу охорони підводних човнів і у 1944-му був збитий біля берегів Англії, але вижив і повернувся до Штатів. Наразі я не літаю, працюю більше на землі, але інколи сідаю за штурвал під час тестових польотів. Вперше я злетів у 17 років, зараз мені 84. Всі, хто тут працює, я гадаю, отримують велике задоволення, тому що ці старі птахи нам як кровні брати. Так, я розумію, ми вже тут вдруге, я відчуваю цей дух любові до літаків. Скажіть нам, будь ласка, що ви бажаєте передати людям, які сюди приходять? Адже ви могли б сидіти вдома і спокійно дивитися телевізор. По-перше, я вважаю, що зараз у школах нічого не вчать про Другу світову та про старі літаки. Молодше покоління приходить і питає, а хто воював у Другу світову? Вони не знають географії, не знають, які у світі існують країни. І ми розповідаємо їм про це, і вони трохи узнають історію.
Так, я розумію. Це начебто ваше послання майбутньому поколінню, яке сидить біля комп'ютера, бавиться в ігри і не хоче служити своїй країні. Я не знаю комп'ютера. Я можу на ньому писати, але не більше. Може, я б і став у ньому обізнаний, але мене більш цікавить музика, полювання, риболовля і живе спілкування з людьми. І тут, в музеї, я бачу різних людей. Зокрема, 2 місяці тому я спілкувався з людиною, що працює в індійських авіалініях. Ніколи не дізнаєшся, кого ти можеш тут зустріти. Розкажіть нам, будь ласка, про цей літак. Взагалі, я знаю, що цей літак призначався для боротьби із підводними човнами. Чи, може, я не правий? Цей літак – літак-амфібія, тобто літак, який був зроблений саме для використання в морських умовах. Він був озброєний торпедами, тому міг бути використаний як для знищення підводних човнів, так і надводних кораблів. Екіпаж його складався з 6 чоловік. Ця модель виготовлялась з 1943 року, а саме цей літак був виготовлений у 44-му для Радянського Союзу. Вага його складає 12,5 тонн, а потужність кожного мотору – 1200 кінських сил. Тривалість польоту – 25 годин. Також цей літак використовувався для спостереження за дрейфом айсбергів. Це B-25. Саме цей екземпляр – це персональний літак генерала Арнольдса. На ньому, на першому з такого типу, був встановлений кулемет. Такі літаки бомбували Токіо у 1942-му. Це були дуже гарні літаки, а саме цей літає і досі. Розкажіть нам, будь ласка, про цей екземпляр. Це Т-6 – літак для тренувальних польотів. У нас цей літак у версії для морського флоту. Він має позначення SNJ-5. На таких літаках тренувались пілоти винищувачів. Його швидкість складає приблизно 130 миль на годину. Це дуже надійний літак, який до того ж є і простим в керуванні. Я сам літав на подібному. Саме цей був виготовлений, я гадаю, десь у 42-43, і він також літає і досі. Востаннє це було минулого уікенду. Це добре відомий десантний літак, який англійці називали «Дакота». Він також використовувався для авіаперевезень на авіалініях і мав іншу маркировку – DC-3. Саме цей екземпляр приймав участь у висадці десанту у Нормандії в день Д. Цей літак міг нести до 20 десантників, плюс 3 члени екіпажу. Я знаю, що такі літаки використовувались для авіаперевезень і в Радянському Союзі у 50-ті роки. Зокрема, у нас в Києві також є такий літак, але, на жаль, він не літає. Так, я розумію. А ми використовуємо цей літак для симуляції стрибків. Влітку ми одягаємо охочих людей як парашутистів, підіймаємо їх у небо з майстером по стрибкам, і вони роблять там усе, наші справжні десантники, але не стрибають. Наразі ми бачимо радянський міг, який був куплений Джефом Клайменом у Чехословаччині.
Він також літає і використовується для учбових польотів. Знаходячись в цьому музеї, відчуваєш турботу людей, які тут працюють, про майбутні покоління. Майже кожен сантиметр, кожен маленький експонат зроблений, створений, поставлений з любов'ю. Тут є оригінальні речі, оригінальні плакати, оригінальні бомби, оригінальні кулемети і діючі літаки. Але все це зроблено не з метою когось залякати, а з метою розповісти майбутнім поколінням про історію своєї країни та своїх збройних сил. Один з яскравих прикладів меценатства – це компанія «Кокпіт», яка подарувала музею 5 діючих літаків вартістю кілька мільйонів доларів кожен. Дуже б хотілося, щоб і в нашій країні були люди, які не тільки мають подібні колекції у себе вдома, а й демонструють їх майбутньому поколінню, надаючи приклад, як можна служити своїй країні до кінця своїх днів.